Сергій Коновал прийшов працювати на НТБ оператором лише місяць тому і вже зарекомендував себе наполегливою, сильною і багатогранною особистістю. Він активний, допитливий і сміливий. У житті Сергія знають як учасника-добровольця АТО, мандрівника, який велосипедом і пішим ходом побував чи не усіх наймальовничіших куточках України та за її межами. А ще він спортсмен і, як справжній воїн, захоплюється мілітарі-фітнесом. Тактика ведення бойових завдань, штурмовий альпінізм, піші походи, мандрівки велосипедом. Далеко не увесь перелік захоплень Сергія. Активний, цілеспрямований і добрий хлопець цікавиться всім, що дає йому життя. Так, під час зйомок проекту Сергій продемонстрував нам кілька своїх хобі. Суто такими тренуваннями. Ось я займаюся вже більше ніж 8 років. Ось ще до війни готувався. От сьогодні я працював з своїми побратимами, з якими ми працюємо в цей весь цей період часу. Ось, коли ми починали тренуватися, то ми знаєш, так, на інтуїтивному рівні догадувалися, що колись ці навики рано чи пізно нам стануть в нагоді, в принципі, коли почалася війна на сході. Ось, ми їх якраз застосували. Та й взагалі, в принципі, це актуально зараз в такі буремні часи на Україні, навіть для звичайних цивільних людей, через те, що невідомо, що станеться в завтрашній день. Нема тої такої, знаєш, стабільності, спокійного життя. Те, чим займається хлопець, він називає просто – тренування. На них разом із побратимами не шкодує ані часу, ані сил. Щодня, а то й частіше, Сергій присвячує себе саме таким фізичним навантаженням. На витривалі справи, скажімо так. Спорядження, все як треба. Ось також є, ми йдемо в ліс проводити такі, скажімо, декількаденні заняття з виживання. Особливо гарна буде погода скоро, коли не буде тепло, буде холодно, буде болото багато, щоб був якийсь повний екстрім. Ну, і зимою, коли вже буде відповідний мороз, теж цікаво. Сергій не боїться вийти із зони комфорту. Йому не страшні подекуди жорсткі умови. Він завжди прагне пізнавати щось нове, і одноманітність не для нього. Не боїться змін, і стрімголов завжди летить їм назустріч. На питання, чи складно жити у такому ритмі, відповідає, не вагаючись. Якщо починати, то це є важко через те, що ти ще не адаптувався, не привик, але якщо ти протягом багатьох років цим займаєшся, ти якось адаптовуєшся, привикаєш, і це вже якось є такою невід'ємною частиною твого життя. Ось, і без того ти вже ніяк, ну, входить в звичку. Ось, тому не важко, ти знаходиш час для цього. А, ну, ніби воно ніби як з одної сторони забирає енергію, коли ти вертаєшся вже додому. Там вже стомлений, але потім, коли ти там відпочиваєш, то в тебе в два рази більше енергії, і ти можеш її витрачати ще на багато різних речей. Ось, так що це корисно. Те, чим займається Сергій, неабияк гартує і психіку людини. Це свого роду і підготовка стресостійкості. За допомогою тренувань, особливо на виживання, людина здатна виходити далеко за рамки своїх звичних можливостей. І коли ти вже цей етап проходиш, то ти набагато себе якось впевненіше почуваєш, ти відчуваєш, що ти піднявся на один рівень вище, ніж був до того. І коли ти робиш вже наступне тренування, таке, то ти стараєшся якось там його більш важкішим зробити, щоб знову піднятися. Це як, не знаю, як скалолазання. Одну гору вершину покорив, і далі ти шукаєш вже складнішу вершину. Попри те, що Сергій у цьому не новачок, він не перестає і далі вчитись. Кумирів немає. Опирається лише на світовий досвід і чимало вправ коригує вже під себе. Або ж разом із побратимами придумує трюки сам. Сергій не визнає, що робить щось надзвичайне і не бачить у цьому жодних талантів. Для нього це просто фізичні вправи, які при бажанні може опанувати кожен. Головне для хлопця – цікаво жити. Розвивати і не обмежувати свої можливості. Завжди ставити собі мету і попри все її досягати.